В Ірпені відбулася дискусійна панель «Сучасна освіта та професії майбутнього». Йшлося про профорієнтаційний проєкт під назвою «Місто професій», який реалізували вже у 29 містах України. Його учасниками стали понад 400 тисяч дітей. І, власне, сьогодні я буду говорити про те, чому так відбувається. Чому більшість людей, які закінчують дітей, які закінчують навчальні заклади, працюють зовсім в інших сферах і так далі. І як це змінити? Тому що я вважаю, що для нашої держави, враховуючи те, що вона знаходиться в стані війни, це вкрай важливо. І враховуючи стан економіки. Тема реформ в галузі освіти є однією з найактуальніших, бо, на жаль, ситуація лишається незмінною. Батьки незадоволені результатом навчального процесу, діти втрачають інтерес до освіти. За статистикою служби зайнятості, близько 50% випускників вищих навчальних закладів не працюють за обраною спеціальністю. Вони обирають ту професію, яку їм радять батьки та педагоги в школі. А потім, коли починають працювати або ще на ранішій стадії, коли починають вчитися, то розуміють, що це не їхнє покликання, їм не підходить, їм не подобається. Тож запрошені на захід діти і вчителі обговорили, що є проблемою такого вибору та які професії будуть існувати в майбутньому. У підсумку ініціатор заходу повідомила про старт нового проєкту під назвою «Надихай дитину на успіх». Його презентують 23 січня наступного року. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».